Дорожнє покриття у селі Клячаново Мукачівського району – одне з небагатьох вцілілих після зими на Закарпатті. Ям у селі немає, капітальний ремонт тут робили минулоріч, на совість. Загальна протяжність доріг складала близько 6 кілометрів, сплошне асфальтування всіх вулиць. Мається на увазі Клячаново, Іванівці та Старе Давидкове. Гарантію, що асфальт не зійде разом зі снігом, у наступні декілька років і вибоїн у селі не буде, дали самі виконавці робіт. Після зими взагалі не відчутно ніяких погрішностей, погіршувань стосовно проведення капітальних ремонтів. Всі дороги в ідеальному стані. Я так думаю, що є гарантія, яка підписана з виконавцем. Це Чучвер і Патаки, які проводили капітальні ремонти. Є гарантія близько на 5 років взагалі не проводити жодні роботи по відновленню доріг. Дороги зроблено якісно. Про те, що дорожнє покриття у Клячанові якісне, говорять і самі селяни. У нас дуже прекрасні дороги зберіглися, благодаря нашому голові сільсовета і нашим людям допомагали в роботі. Варто сподіватися, що так само якісно будуть ремонтувати дороги не тільки в селах, але й в містах Закарпаття. Адже в останніх водії та пішоходи мають чимало нарікань на стан автошляхів.